Це перехрестя вулиць Татарська та Глибока в Тернополі. Тут майже місяць тривав ремонт дороги. Сьогодні рух цією ділянкою відновили. Тернополянин Любомир Шеліга каже, щодня їздить цією дорогою на роботу. Були ями, зараз набагато краще. І ще одне питання, що тут завжди топилося, ті каналізації. Тут було закрито якийсь час, то вимушене таке, ну, а так то дуже є. Ями було дуже багато прогано проїхати і пробки, затори, а так зараз рівна дорога, добре заїжджати, ям нема. За словами начальника Тернопільського міського відділу технагляду Олега Вітика, це була одна з найгірших ділянок доріг у Тернополі. Її капітально не ремонтували більше 35 років. Зараз замінили не тільки асфальт, а й підземні комунікації. Було проведено ряд робіт, які розмежували побутову каналізацію, дощову, перевлаштували повністю всі зливові решітки, влаштували, вірніше, бордюрний камінь, з двох сторін поставили, влаштували тротуар і проведено асфальтування від глиняної до перехрестя. І повністю складає 1250-200 в середньому квадратних метрів. Також сьогодні розпочали ремонт дороги на мості, що на проспекті Степана Бандери. Тут працює бригада, якою керує Олег Целеп. Чоловік розповідає, роблять ямковий ремонт. У зв'язку з високою температурою, як бачимо, асфальт зробилися напливи і їх треба ліквідовувати, тому що воно приводить в аварійні ситуації. Ми ліквідовуємо і такий частковий ямковий ремонт. Сьогодні ми фрезеруємо, а завтра буде асфальтуватися. Так, це буквально два дні ці роботи займуть. Тривають ремонти і на інших вулицях Тернополя, розповідає начальник міського відділу технагляду Олег Вітик. За його словами, загалом мають відремонтувати понад 100 кілометрів місцевих доріг. На це з бюджету громади виділили 60 мільйонів гривень, каже Олег Вітик. Ми зробили вулиця Пирогова, вулиця Шептицького, вулиця Острозького. Зараз перейшли на вузька частина Руської, будемо робити. Є також багато ділянок в нас, які ще потребують поточного ремонту. Це і вулиця Миколинецька в районі цукрового заводу, вулиця 15 квітня, права сторона від Злуки. На даний час ми вже використали порядка 40 мільйонів. Любов Гадомська, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.